Сьомій хвилі мобілізації бути. Щоправда, навесні вже наступного року. Армії потрібно 40 тисяч солдатів та офіцерів, котрі замінять у зоні АТО тих, хто вже стомився. Як триває підготовка до чергової мобілізації? Кого відбиратимуть до війська у першу чергу? Про це далі у сюжеті. Навесні відбудеться вже сьома хвиля мобілізації. Відповідний указ президент України поки не підписав, але у Генштабі вже готуються до чергового поповнення. Замінити хочуть 40 тисяч бійців, які нині перебувають на сході. Цього разу в зону антитерористичної операції серед перших поїдуть контрактники та добровольці. За прогнозами військових, таких зможуть набрати близько 18-20 тисяч. Усіх інших мобілізують серед цивільного населення. Про точну кількість поки говорити не хочуть. Усе залежатиме від реальної обстановки на Донбасі. Вже сьогодні, скажімо так, кожний четвертий з мобілізованих висловлює бажання підписати контракт на службу у Збройних силах. Тобто 25% з них вирішили стати військовими. Крім того, ми сподіваємось, що таких військовослужбовців на черговій хвилі мобілізації, якщо вона буде, їх стане більше. Перевагу надавати тим людям, котрі дійсно висловлять бажання служити в Збройних силах. Минула мобілізація пройшла зі скрипом. Влітку молодим чоловікам видавали повістки у громадському транспорті, супермаркетах та й просто на вулицях. Так набрали 60% від потрібної кількості. Решту взяли з числа контрактників. Євген був на фронті добровольцем і дивується з політики Генштабу. Вважає, що мобілізовані найменш ефективні на війні, бо при найменшій небезпеці просто тікали з поля бою. Тікають танки. От вони їдуть, поки закінчиться солярка. Солярка закінчилась, екіпаж вистрибнув і побіг далі в бік Харкова пішки. А після цього під'їжджають добровольці, підганяють бензовоз, шукають, хто хоча б один колись вмів водити танк, розвертаються і танки женуть на позиції. Де-факто, наприклад, на Щастинській ділянці, оце от Луганський фронт, під час цього краху лишились дві боєздатні частини. Це абсолютно нічому не навчений, але нарваний добровольчий батальйон «Айдар» і це десантура з 80-ки. Тим часом вже є спроби зірвати мобілізацію, яка ще навіть не розпочалася. Так нещодавно у ЗМІ з'явився фейк про те, що чоловікам у наступному 2016 році буде заборонено виїжджати за кордон. У Генштабі спростовують цю інформацію і просять людей у будь-якому разі не панікувати. Крім того, військові обіцяють виправити усі свої минулі помилки. Якщо буде прийнято рішення про проведення цієї мобілізації, звичайно, що в першу чергу буде врахований досвід попередніх 6 черг мобілізації. На сьогоднішній день Генштаб узагальнив усі матеріали по цих мобілізаціях. Було враховано всі недоліки, всі проблемні питання, які виявлялися під час проведення мобілізації. Тих, хто служитиме за контрактом, готові заохочувати матеріально. Боєць отримуватиме зарплату від 5 до 7 тисяч, плюс бойові виплати. Найбільш ймовірно, мобілізація розпочнеться у березні.